Є заява від голови Ради Української асоціації відновлення енергетики Ігнатєва, що поверхи вище 9-го можуть лишитися без опалення через відключення електроенергії у зимовий період. Ну, що заява? Ну, це так, насосами подається туди опалення, насосами. Насоси заживлюються електроенергією. Якщо будуть перебої з електроенергією, зрозуміло, то насоси не будуть подавати. Як воду питну, так і тепло. Єдине, що заспокоює, каналізація працює самотоком.